Я волонтер. З початком повномасштабного вторгнення організовувала збір коштів, закупляла необхідні товари, допомагала з перевезеннями тощо. Тепер планую зареєструвати громадську організацію, щоб працювати прозоро та ефективно. Що для цього потрібно? Зміст документів, з якими необхідно звертатися до державних реєстраторів, не змінився. Разом з тим, під час воєнного стану діють певні нюанси. Мар'яна Слізяк, адвокат, 28 років, навчалася у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. Досвід роботи – 6 років. Спеціалізується на сімейному, цивільному, адміністративному, військовому та господарському праві. Громадською організацією є об'єднання фізичних осіб, які досягли 18 років, перебувають на законних підставах на території України, не визнані судом недієздатними. Створити громадське об'єднання може дві і більше особи. Тобто учасниками такого об'єднання може бути дві і більше особи. Процес створення громадської організації умовно можна поділити на 4 етапи. Перше – це розробка статуту, друге – проведення установчих зборів, третє – це звернення до реєстратора з заявою про реєстрацію громадської організації і сам процес реєстрації. Статут повинен відповідати статті 11 Закону України про громадське об'єднання. Утворення громадської організації відбувається шляхом проведення установчих зборів і оформлюється протоколом. Протокол обов'язково повинен містити відомості, які передбачені статтею 9 Закону України про громадське об'єднання. Це, зокрема, дата та місце проведення установчих зборів, учасники, які беруть участь в проведенні установчих зборів, рішення про обрання назви громадського об'єднання, про затвердження статуту, рішення про створення громадського об'єднання, рішення про керівника та виконавчі органи громадської організації, а також інформацію про особу, яка уповноважена звертатися до реєстратора з заявою та пакетом документів щодо реєстрації громадської організації. Протягом 60 днів з моменту проведення установчих зборів необхідно звернутися з заявою про реєстрацію громадської організації до державного реєстратора. На період дії воєнного стану не усі державні реєстратори можуть провести державну реєстрацію такого об'єднання, а лише ті, які включені до переліку, який затверджений Міністерством юстиції України. Відповідно, також на період дії воєнного стану діють зміни, адже до реєстратора можна звернутися не лише особисто або через засоби поштового зв'язку, а також шляхом надіслання документів на електронну пошту відділу реєстрації Міністерства юстиції України. Разом з тим, такі документи повинні бути підписані електронним цифровим підписом. Для того, щоб зареєструвати громадську організацію, подається такий перелік документів. Це заява, це статут, рішення про створення громадської організації, інформація про керівника, уповноважених осіб, а також опис структури власності. Реєстрація громадської організації відбувається протягом 3 днів з моменту подачі документів реєстратору.